І наша перша гостя – співачка, з якою ми були і в горі, і в радості. Вона також цього літа святкує 15 років на сцені. Зустрічайте, ніжна, тендітна, зваблива Тіна Кароль зі своїм найпершим хітом, з якого розпочався її зоряний шлях. За своим вчерашним прошлым зачеркнуть свою тень по миллиметру, закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу прошептать, а кто услышит? Я хочу закричать как можно тише и слезой растопить стальные цепи. Хочу дождь, хочу я. Мы словно дадим. Тіно, цього літа ти також святкуєш 15-річчя на сцені, тож ми з тобою ровесниці. Скажімо так, що вважаєш найбільшим досягненням своїм за ці 15 років? Мій син. Веня, виходь до нас, будь ласка. Дякую, дякую дуже. Веня, це вже нове покоління. Є такі моменти, коли Веня тобі каже: ось, мама, ось цей репер такий класний, може ти будеш реперкою? Може ти ось це заспіваєш? Може отак будеш робити? Є таке? Так, буває. На кого з реперів мама має бути схожою? Дрейк. Мені дуже подобається. Тіна! Дрейк! Дрейк! Left foot left, right foot right, left foot left. Окей, там якісь інші слова, але все одно. Молодець, ваші оплески, ці прекрасні родині. І Тіну ми проважаємо зі сцени, але ще обов'язково побачимо у дуже крутому дуеті.